Казка починається. Сніг пухнастий за вікном, збілило все кругом, кучугури замило, а в кімнаті в нас тепло. Нині ми не будемо грати, час на свято поспішати, бо приніс сьогодні гном нам запрошення обом. Дорогі Герда та Кай, щиро запрошую вас на новорічний бал, який відбудеться на моїй подарунковій фабриці. Вас чекає багато друзів, веселі танці, пісні та чудові подарунки. Ваш дідусь Мороз. Ой, треба поспішати, на годиннику зараз проб'є 10-та, нам треба встигнути. Так, швидше вирушаємо. Що, зібралися на свято? Знайте, цьому не бувати. Дід Мороз таки посмів і мене не запросив. Відомстити легко зможу, зараз час я заморожу. Що, не вірите, малята? Слухайте ж, чи б'є 10-та? Все, годинник зупинився, далі стрілка не біжить. Каю, Гердо, до Мороза вам вже нічого спішить. Новий рік вже не настане, заморозила я час. А тепер я відлітаю, рада була бачить вас. До Мороза час рушати. Та дідуся, треба йти, все йому розповісти. Ой, який чудовий ліс, ялинки пухнасті. Чуєш? Іди звуки, давай заховаємося. Давай. Дякую!
я була колись маленька, а тепер я ось яка і високая, і з тинком сіся, на ріку сіся, в сніку, і сіску сіся. Буду зустрічати моє свято. Я Ялинка Лісова, молода чаклуночка. Часто в вітах я ховаю для усіх даруночків. Я гарненька, чепурненька, вогниками сяю. В новорічну мить казкову всіх я звеселяю. Добрий вечір, вам, Ялинки. Гарно ви співали. Верте, ви чого сумуєте? Новий рік вже скоро прийде. Чого ви не святкуєте? Ви ялинку вже прибрали, а прикраси потіпляли? І чому серед лісу, може, заблукали? Дорогі мої ялинки, мушу вам сказати, Новий рік до нас не прийде і не буде свята. Королева Снігова лихо наробила, ви на новорічний бал не запросили. Заморозила годинник, зупинила б на час. І нового року, друзі, мабуть, вже не буде в нас. Ой, яка біда щинилась, все на світі зупинилась. Дорогі та любі діти, я будинок запустити. Новий рік усі чекають і морози та оглядають. Як ми тільки зможемо, то зразу допоможемо. Підкажіть нам, де чудова фабрика подарункова. Дід Мороз готує вал, новорічний карнавал. Наскликав гостей багато, та не буде в нього свята. Ми удвох туди йдемо, можливо, поміч там знайдемо. Якко йдете через ліс, через темні гащі, то потрапите у поле, там до лоха каща. Потім на хустець підете, швидко папику знайдете. Будьте пилі, не варіться, годинників стережіться. Дякуємо, поспішаємо, на фабрику вирушаємо. Давай заховаємося. Давай. Thank you.
Гей, розбійники, до мене! Настає вже новий рік, час відсвяткувати. Але кого б нам сьогодні ще пограбувати? Ой, дивіться, хто сидить і від холоду тремтить. А ну швидше йдіть сюди, бо на плечі тобі піди. Їх негайно обшукати, все, що ці не є, забирати. Шукає. Королева снігу лиха наробила, бо її на новорічний бал не запросили. Заморозила годинник, зупинила вона час. І нового року, друзі, мабуть, вже не буде в нас. Як це може настати? Гарне новорічне свято. Справу зразу це міняє. Я із вами лише. Ви ж розбійники. Чекайте. І ялинку прикрашаю. Тож ходімо в добрий час, охороняти буду вас. Thank you.
Піддані мої іскристі, білосніжні, променисті, де були і що робили, чи усі шляхи покрили? Замету я всі шляхи, всі дороги і стежки, снігом весь укрию путь, Кай і Герда не пройдуть. Вірні слуги з криги льоду, засипайте всю природу. Куди це ви полем, ідете завзято, а все забудете.
річ новорічна. Вас бачите тут, а ви що все носите? Ми сестра з братом, Герда з Каю, ми шлях на фабрику шукаємо. Королева снігова лиха наробила, бо її на новорічний бал не запросили. Заморозила годинник, зупинила вони час. І нового року, друзі, мабуть, вже не буде в нас. Королева снігова снігу натрусила, крізь великі кучугури нам пройти не сила. Просимо вас, любі феї, нам швиденько поможіть. Шлях до дідуся Мороза нам розчистіть, розгорніть. Нумо, швидко до роботи, щоб не сталося біди. Треба сніжні ці замети нам швиденько розмести. У рядочок всі ставайте, працювати починайте. А щоб було веселіше, ви музики нам заграйте. Наші палички чарні нам також допомагали, щоб до дідуся Мороз ми скоріше вирушали. Дякуємо за допомогу, вирушаємо в Дякую.
запросили. Заморозила годинник, зупинили вони час. І нового року, друзі, мабуть, вже не буде в нас. Дід Мороз нам допоможе, він усе на світі може. Виручіть нас із біди, діду, діду, йди сюди. Діду, діду, йди. Іду, іду! Добрий день, мої малята! Любі хлопчики, дівчата! Я ступаю таким кроком з новим щастям! З новим роком! Добрий день, Каю! Добрий день, Герда! Та чому так мало у нас гостей? Я ж всім повідправляв запрошення, і годинник зупинився. Певно, поламався. Ви знаєте, в чому річ? Знаємо, дідусю, знаємо. Королева Снігова час заморозила, бо ти на свято не запросив. От нікого і нема. Не може такого бути. Всім були запрошення відправлені. Але я гадаю, що ми зараз змінимо це все. Вельми шановна Снігова королево! Я власноручно писав вам запрошення до нашого балу, але певно, що мій помічник маленький гном загубив його в лісі. Але ми дуже просимо, прийди до нас, прийди і зроби нам свято, будь ласка! Дякую, королева! Оплесками зустрінемо нашу королеву! Добрий вечір, дідусю! Я гадала, що запрошення ти мені не надіслав. Пробач, надіслав. Але ж я не бачу, де твої гості. Ну що ж, завдяки нашій королеві ми зараз запрошимо наших гостей до нашого балу, до нашого свята. Всі гості до нас, будь ласка! Королево, попрошу тебе єдине. Розморозь нашого годинника. Хай буде новий рік. Добрий? Добре. Зараз я побачу, чи справді багато гостей у тебе в палаці. Всі зібрались тут. Всі на місці. О, це зовсім інше діло. Я вчинила некрасиву. Помилку я виправляю. І годинник запускаю. Будем разом рахувати. Один. Два. Три. Чотири. Зачекаємо. 11, 12. Ось і свято. Зустрічаємо. З новим роком всіх вітає. Молодці. Ну що ж, я знаю, що ви танцюєте, ви співаєте, так? Я не чую. Я старенький, трішки не дочуваю до цього. Ви танцюєте? Так! Ви танцюєте ці танці, яких вас навчили, так? Так! От певно той танець, що я вас зараз навчу, ви ще його не знаєте. Знаєте такий танок «Бугі-вугі»? Так! Хто знає? Я був в Америці, от Снігова королева так само була, я знаю, що вони знають. А ви знаєте «Бугі-вугі»? Так.
Хто каже? Всі знаєте. Якщо хтось не знає, зараз дивіться те, що я буду казати, повторюєте мої рухи і будемо танцювати. Домовились? Це новий танок для вас. Шановні батьки, це справді. Ніхто цього танцю не знає. От. І так, вугі-вугі. Дивимося всі за мною, робимо, повторюємо і мої рухи. Домовились? Праву ручку вперед, а тоді назад, а тоді вперед. І легенько потрясли, ми танцюємо вугі-вугі, повертаємо круги, в долоні плещемось так. Всі до мене! Вугі-вугі, окей! Вугі-вугі, окей! До мене! Вугі-вугі! Окей! Вугі-вугі! Окей! Ліву ручку вперед, а тоді назад, а тоді вперед. І легенько потрясли, ми танцюємо вугі-вугі, обертаємо круги і в долоні плескаємось так. До мене всі бігом! Вугі-вугі! Вугі! Вугі, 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 праву ніжку вперед, а тоді назад, а тоді вперед, і легенько потрясли. Ми танцюємо вугі, вугі, обертаємо круги, і в долоні плескаємось так. Вугі, вугі. Вугі, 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 голосніше, вугі, вугі, ліве вушко вперед, а тоді його назад, а тоді його вперед, і легенько потрясли, ми танцюємо вугі, вугі, обертаємо в круги, і в долоні плескаємось так, давай всі. Вугі, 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 ліве вушко вперед, а тоді його назад, а тоді його вперед, і легенько потрясли, ми танцюємо вугі, вугі, обертаємо в круги. І в долоні плескаємось так. Вугі, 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 праву щічку вперед, а тоді назад, а тоді вперед, і легенько потрясли. Вугі, вугі, обертаємо круги, і в долоні плещемось так. Вугі, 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 вугі. Молодці! Оплески нашим гарним гостям. Гарно потанцювали. Молодчинки. А ти знаєш, дідусю Морозе, що наші дітки дуже гарно вміють співати. Ти хочеш послухати? Звичайно. Зараз ти послухаєш. Ви вмієте співати? Вивчили для мене пісеньку? Не чую. Вивчили для мене пісеньку? Добре. Я хочу послухати. Час і нова, хай ворог.
І у нас є традиція на кожне свято вітати іменинників. І сьогодні ми привітаємо наших діток, які народилися зимою. Я прошу тих діток, яких я буду називати, виходьте, будь ласка, на середину сцени. Отож, вітаємо обласками Мінакіна Маргарита! Гончар Женя! Добродій Віка! Старіков Діма! Криворучко Андрій! Кашинський Андрій! Багнат Дана! Горечко Іринка! Добродій Женя! Купчак Маринка! Музичук Олена! Бобляк Катя! Коваль Діма! Щиро вітаємо іменинників від нашої студії, даруємо їм символічні медалі та згадку. Мої хороші малята, хто народився весною, не забувайте, що у нас будуть весняні свята. Хто і влітку, будуть літні свята. Хто восени, так само у нас будуть свята ваші. Той самий час, восени. А поки оплески нашим іменинникам зимову. А ще більше оплесків їхнім батькам. Час вже прийшов прощатись, треба далі відправлятись, почекати мене ще багато маленьких діток. У вас я побув, нічого не забув, погралися, поспівали, потанцювали. До побачення! Так що, Діду Мороза, ну що це з тобою? Тобі не здається, що ти щось забув? Дітки, що забув Дід Мороз нам дати? Подарунки! Ой, Дід Мороз, ну це взагалі. Ну, старий я став, склероз у мене, розумієте? Звичайно, в мене є подаруночки для кожного з вас. І не одна торбинка. Мої олені привезли дуже багато торбинок. Ну що, настав час роздавати що? Не чую, що? Що? Ну, звичайно, подарунки. Так, давайте мої мішки з подарунками. Допомагайте. Герда, Гай, допомагайте мені. Снігова королева. З Новим роком. З Новим роком, з Новим щастям. З Новим роком. Старий став до неї. Нову кров. Тримай. Нову кров. Давайте сюди, подарунки сюди, давайте. Старий. Даємо розвінка, всім вистачить для всіх і подарунок. Так, де два розвінка у нас є? Тримай, знову вдруг. Тримай, знову вдруг. У кого немає подарунки, підніміть руку. Хай,
Це моє подарунки, не бачимо. У всіх є подарунки? Не чую, у всіх? Шановні батьки, у вас є подарунки? У вас є подарунки, які стоять ось тут. І повірте, і дякуючи вам, і не було б інших найкращих подарунок у світі. Ну що ж, і певно вже час прийшов прощатись. Мені треба йти. Я пройшов дуже багато країн, бачив дуже багато людей. І тому хочу побажати вам. Вам всім. І батьки, і діти. Хочу побажати кавказького здоров'я і довголіття. Швейцарського достатку. Італійських веселищів. Для вас, шановні батьки, французького кохання, китайської плодючості треба, самі розумієте. Ну і, звичайно, українського апетиту. Ну а саме головне, мирного, блакитного неба над нашими головами. З Новим роком, з новим щастям! Христом Христом! До побачення! Всі будете слухняні? Чемні? Батьків будете слухати? Мене будете чекати? До побачення. Ну що ж, дорогі батьки, от і закінчилося наше свято, і зараз давайте всі разом подякуємо організаторам. Перш за все, давайте подякуємо за гарну працю, за гарні виступи нашим діткам! Щирі хлопці прошу для всіх викладачів студії «Зернятко», ще так само допомагали і працювали для нас. Освітлювач сцени Гук Ростислав, оплесіємо! Звукорежисер Марчук Василь та машиніст сцени Сергій Філіпака. Ще декілька оголошень, будь ласка, послухайте. 29 грудня для діток нашої студії в Палаці культури буде проходити новорічне свято з веселищами та театралізованою виставою. Можна приводити своїх діток на 5 годину на центральний вхід. Канікули в нашій студії будуть до 15 січня. Діток прошу приводити з 18 січня, так як 15 січня у нас випадає п'ятниця. Ще раз всім, будь ласка, оплески. І запрошую вас, дорогі батьки, піднятися на сцену і забрати своїх діток.